Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Тиждень тому я показував, як виглядає переноспороз, несправжня борошниста роса на огірках, які ми вирощуємо в своїй теплиці. І тоді я розповідав, чим можна спробувати цю хворобу вилікувати. Я вашій увазі запропонував 3 варіанти лікування. Перший варіант – це обробка біологічними препаратами триходермін та план-рис з розрахунку по такій схемі. Перша обробка, через 3 дні наступна обробка і через 3 дні ще одна обробка. Вчора ми провели 3-ю обробку. І зараз в цьому відео я хочу показати, як виглядають рослини після проведення 3 обробок біологічними препаратами. По 100 мл кожного препарату на 10 літрів води, плюс ми додавали ще прилипач. Ось таким чином ми обробляли. І ще 2 варіанти, коротенько я скажу, які я тоді пропонував, але які ми не застосовували особисто. До речі, після обробки біологічними препаратами терміну очікування ніякого немає, тому можна вживати плоди в їжу взагалі без проблем. Другий варіант, який я пропонував, це препарат хімічної групи Квадріс. У нього є вже термін очікування від проведення обробки до збору першого плоду 5 днів. Треба це враховувати, тому якщо будете лікувати рослини саме Квадрісом, то перед проведенням обробки треба зібрати всі плоди, які мають товарну цінність. Тобто, які вже збільшились до товарних розмірів. І 5 днів не можна збирати для вживання в їжу. Через 5 днів дуже бажано Квадрісом обробку повторити. Тому що переноспороз – це дуже небезпечна хвороба, яка дуже часто уражає посадки огірків і без шансів на їх порятунок. Багато городників саме лишились посадок огірків із-за цієї хвороби. Вона підступна, вона раптово з'являється, вона швидко розповсюджується і дуже важко лікується. І так, це був другий варіант. І третій варіант, за який я тоді розповідав, це обробка більш такими важкими препаратами хімічної групи Редаміл Голд МЦ та Редаміл Голд Р. У них ще більший термін очікування. У Редаміл Голд МЦ термін очікування від обробки до збору врожаю 10 днів, не менше. А Редаміл Голд Р – це, на мій погляд, один із самих ефективних препаратів. Він мідь-вмісний, в його складі є оксихлорид міді, який виготовлений по новій формулі, дуже дрібні частинки міді, які гарно працюють на багато грибних хвороб. Але там термін очікування ще більший – 14 днів від проведення обробки до збирання першого врожаю. А погодьтесь, огірки – це така культура, яка плодоношення у якої відбувається, якщо не кожен день, то через день або через 2 дні. Тому, щоб ці рослини випадали з процесу плодоношення на 2 тижні, а може і більше, це майже втратити взагалі весь сенс вирощування цих рослин. Тому ми обробляли біопрепаратами 3-чи. І давайте зараз разом подивимось, як це спрацювало. В своїй теплиці ми вирощуємо разом і томати, і огірки. З томатами трішки легше, тому що це більш стійка культура. Якщо проводити профілактичні обробки, ще починаючи з розсади, і потім я за це відео знімав. Як можете побачити, ніяких проявів, ознак хвороб, таких як фітофтора та інших, на томатах немає, дякувати Богу, пощастило, тому що фітосанітарна така ситуація зараз не дуже гарна. Але давайте все ж таки за огірки. Ось давайте, перш ніж зараз будемо оглядати коротенький фрагмент, як виглядали ці рослини 8 днів тому, коли я показував їх в своєму відео. Бачите, самі невеличкі прояви, жовті плями – це і є початок розвитку переноспорозу. І ось як зараз виглядають ці рослини. Ну що я хочу сказати, друзі, прояви, які ми з вами зараз на фрагменті бачили, які були 8 днів тому, вони майже зупинені на тому ж самому етапі розвитку, на якому були. Ось ці підсохші ділянки, вони не пішли розповсюджуватись далі. Хвороба, розповсюдження грибку
було зупинене. Ми обробляли знизу, звісно, і я хочу нагадати, що майже всі збудники хвороб розташовуються і розповсюджуються на нижній стороні листу. Тому, коли будете обробляти, обов'язково ось так, прямо ось звідси обробляйте. Зверху, звісно, також, але ось це основне місце розташування збудників. Не забувайте, друзі, за це. Тут зупинено, тут було зупинено, але ось пожовтіння іде. Я можу підозрювати і допускати, що це знов пішла атака і розповсюдження. Ось це таке світло-жовте, це не знищене, це з'явилося нещодавно. Ось це ми зупинили старий розвиток, воно не пішло далі. Ось тут збудники знов з'явилися, тому будемо продовжувати обробку, але вже не через 3 дні, не післязавтра 4-ту обробку, а днів через 5. Ось серію зробили перша, 3 дні почекали друга, 3 дні почекали третя. Хоча третю ми тільки вчора провели, ще третя обробка могла так повною мірою на ось ці ділянки не повпливати. Але ось ці ділянки з'явилися вже після виявлення хвороби. Це кібрія. Ну, в цілому хочу сказати, ось, наприклад, по цьому листу, що фотосинтетична активність ось цього листа, вона майже не зменшена і хвороба майже не вплинула негативно на розвиток рослини, тому що ми своєчасно зупинили. Ось ці листя ми пообрізаємо, пошкоджені, найбільш пошкоджені рослину опустимо, в кільце скрутимо і будемо продовжувати вирощувати та отримувати врожай вже на стеблі, яке буде наростати. Таким чином будемо приспускати по мірі підростання, а старе листя обрізати. Давайте подивимося, як на Мадейрі це виглядає. Ну, друзі, я вважаю, ось в цілому, якщо оцінку поставити від 0 до 5, як спрацювали ці препарати, то 4 можна поставити. Дивіться, як вони були тиждень, 8 днів тому, так цей лист майже так само виглядає. Але також ось світлі ось ці діляночки, це, можливо, починається наступна хвиля розвитку хвороби. Тому не треба зупинятися. Біопрепарати, вони взагалі не наносять шкоди нашим рослинам, тому обробляти можна хоч через день, через 3 дні постійно. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео, наочно показати, як все у нас склалося. Пишіть в своїх коментарях, як у вас справи з огірками, з їхнім здоров'ям, чим лікуєте, як це впливає, як це допомагає. Буде цікаво почитати і мені, і всім іншим городникам, хто вирощує огірки. До речі, якщо комусь потрібні якісні біологічні препарати, або Квадріс, або Редоміл, я посилання залишу в описі під цим відео. І Тетяна Вікторівна вам швиденько все це надішле в найкращому вигляді. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.